Таке враження, що хабарники нахабнюють кожного дня. В кожній із сьогоднішніх історій мене щиро вражає відсутність будь-якого страху правосуддя. Ось, наприклад, на Волині посадовець налагодив чудову схему, завдяки якій щомісяця отримував досить кругленьку суму. Коли правоохоронці проводили обшук, виявився цікавий факт. Національна валюта чи іноземна? Тоді іноземна. Це американські долари були, так? Тобто чолов'яга, що й перебирав, не підходила йому, бач, національна валюта, хоч і працював у державній установі, у відділу надання послуг управління транспортної безпеки. Чиновник відповідав за видачу дозвільних документів для міжнародних перевезень. На цьому й заробляв додаткові гроші. За один транспортний засіб отримував 100 зелених. Ну, таке можна подумати. Та справа у тому, що таких дозволів за місяць спритник видавав до 500. Математика не складна – 50 тисяч доларів за місяць. А от якщо хтось із потребуючих відмовлявся сплачувати данину, службовець починав встромляти палки в колеса клієнтам. Очевидно, з кимось не поділився і заздрісники здали. А може, хтось із перевізників таки осмілився звернутися до поліції. Затримали правоохоронці чиновника на робочому місці під час отримання чергового хабаря. Наступний герой виявився не таким вибагливим і брав все за свої послуги, що дають. В основному саме гривні. Ну як послуги? Послуг як таких і не було. Ситуація в чомусь схожа із попередньою. Він просто за конкретну суму обіцяв не заважати працювати людям. А заважати він ой як міг, бо працював керівником одного з підрозділів головного управління Державної фіскальної служби. Чоловік кожного місяця отримував від бізнесменів, що працювали у паливній сфері, від 8 до 10 тисяч гривень. Від чого залежала сума, зараз розбираються слідчі. Правоохоронці затримали зловмисника на робочому місці після передачі чергової частини хабара від місцевого підприємця. У межах кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо оголошення правопорушнику про підозру та відсторонення від займаної посади. Не пощастило і наступному нечистому на руку чоловіку з мого сьогоднішнього огляду. Та тепер мова йде вже про працівника правоохоронних органів, який ніби ж повинен служити, захищати та викривати хабарників, але ні. Мова про одного із слідчих райвідділу поліції на Київщині. Поліцейський не втримався від спокуси підзаробити грошенят. Історія почалася з того, що у одного з місцевих мешканців правоохоронці вилучили автомобіль. Підозрювали, що документи на машину підробні. І ось добрий поліцейський вирішив допомогти автомобілісту. Правоохоронці встановили, що поліцейський вимагав 2000 доларів США від місцевого мешканця за повернення автомобіля. Закінчилася вся ця історія затриманням слідчого. А яким буде остаточний фінал, скаже суд. Наступний хабарник теж виявився перевертнем у погонах. Та тут мова вже про військовослужбовця. 700, 800, 900, 1000 доларів США. За що ж дають такі немаленькі гроші, хочеться дізнатися. А все досить прозаїчно. Військовий займав посаду заступника начальника відділу кадрів однієї із військових частин Національної гвардії. Військовослужбовець захотів грошей від цивільного за влаштування на контракт. Правоохоронці затримали посадовця біля військової частини після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо оголошення фігуранту справи про підозру в скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Тож як там далі буде вирішуватися справа із контрактом, зловмисника вже, мабуть, стосуватися не буде. Кажуть, що гроші не пахнуть. Може й не пахнуть, однак незаконні доходи тому й називаються незаконними, що за них карають. І часто дуже суворо. Подумайте над цим.